Прем'єра. Тепер, коли ви вписали мене в свій заповіт, тітка Вікторія мене живцем з'їсть. Ти повинен віднести цього конверта на рецепцію мого готелю. Я розповім Каті всю правду. Ти уявляєш ступінь ризику? Я тобі цього ніколи не пробачу, чуєш? Ніколи! Це тобі на рецепції залишили? Таємниці. Катю, що таке? Сьогодні рівно о 18:00. Найкраще кіно на каналі «Україна».